А ми продовжуємо з вами шпигувати, збирати інформацію, а також плітки про учасників проекту «Холостячки». Одразу скажу, що плітки це не є достовірною інформацією, просто це цікаво. І тема сьогоднішнього відео: учасники холостячки нетрадиційної орієнтації. А ви на каналі Оксана Гетьман Телеклуб. Сьогодні я орієнтуючись на відео інших блогерів. На інстазливи розкажу на кого падають підозри в нетрадиційній орієнтації. Ну, по-перше, на тарапату. На нього був навіть інстазливий, він є у мене на каналі. Т можете подивитися посилання в описі під відео, тому я детальніше на тарапаті зупинятись не буду. Але лише скажу, що я не дуже вірю в його нетрадиційність, тому що я бачу, що в нього є почуття до злати. Тільки лінивий фанат холостячки не бачив того відео, як Вінченцо ще брав участь у проєкті ревізор з Вадимом Абрамовим. Він тоді ще був офіціантом Вінченцо. Ось кадри з того випуску. Це вже тоді ревізором була не Фреймут, а цей Вадим Абрамов. Так от ходять чутки, що вони переспали Абрамов і Вінченцо. Якщо Абрамов такий цікавий, так. Ну, якось нетрадиційно розмовляє з таким ось яскраво вираженим акцентом, то він ченсо хто б міг подумати. Хоча у нього були доволі теплі стосунки з Олегом. А Олег постійно робив чоловікам компліменти. Ви помітили, на протязі всього сезону теж якось викликає підозри. Але найцікавішою для мене була думка Олени Шпундрі, психолога, який теж аналізує холостячку. Дивившись на інстаграм Хвіткевича, вона помітила ось таку цікаву деталь. Ну, цю деталь важко було не помітити. <хи> Він ніби тицяє нею навіть в камеру. Як на мене, це вульгарно. І жінок таке не приваблює. Ми більше любимо за вчинки, за, навіть за слова, а любити за зовнішність це більш чоловіча особливість. Так от ця Олена Шпундра, вона що підмітила, що такі трусики, чаєчки чоловічі, носять за кордоном. Чоловіки нетрадиційної орієнтації на пляжі. Так вони себе відрізняють від інших. Якщо вони хочуть, щоб до них приставали, грубо кажучи, вони вдягають, вдягають такі трусики. У нашій місцевості про цей, цю традицію мало хто знає, і звичайний чоловік традиційної орієнтації може вдягти такі труси і навіть нічого не запідозривши. Але Хвиткевич все таки багато подорожував. І я думаю, про таке негласне правило, він в курсі. І чому він себе в таких трусиках виставляє, це питання. А як вам така підбірка поведінки хлопців? І хто, на вашу думку, нетрадиційної орієнтації, а хто ні? Напишіть у коментарях.